П'ять найпідступніших та найнебезпечніших ворожих боєприпасів за рейтингом піротехніків ДСНС. П'яте місце. Касетні елементи. Використовуються у боєприпасах систем залпового вогню. Мають невеликі розміри, малопомітні. Можуть одразу не вибухати, таким чином перетворюючись на міну сповільненої дії. Під час обстрілів покривають великі площі. Порада. Не підходьте та не чіпайте. Четверте місце. Касетні боєприпаси ПФМ. Пелюстка. Непомітні через малі розміри. Особливо небезпечні для дітей, тому що приваблюють їх незвичною формою метелика. Можуть розсіюватися ворогом на великій площі. Порада. Дивіться під ноги, розкажіть про небезпеку дітям. Третє місце. Фугасні протипіхотні міни ПМН-ПМН-2. Натискної дії. Мають невеликі розміри. Спрацьовують, коли людина наступає на боєприпас. Порада. Дивіться під ноги та не чіпайте. Друге місце. Протипіхотні міни ОЗМ-72 ПОМ-2. Встановлюються на розтяжках. Коли людина перетинає дріт, вистрибують та вибухають. Можуть встановлюватися як в житловому секторі, так і в природному ландшафті. Будьте особливо уважні та обережні в місцях, де перебував окупант та поблизу бойових дій. Помітили? Викликайте піротехніків. Перше місце. Російська сучасна протипіхотна міна ПОМ-3. Дуже підступна і небезпечна, тому що має сейсмічний датчик цілі. На відстані розпізнає кроки людини, потім вистрибує на висоту близько 1 метра та вибухає. Порада. Не виходьте за межі розмінованих територій. ДСНС застерігає. Якщо ви помітили підозрілий предмет або боєприпас, телефонуйте рятувальникам на лінію 101 або Національної поліції 102.